Доброго сніжного ранку! Ви й досі очікуєте снігу? Сьогодні, 21 листопада, ми на висоті 1000 метрів під Чорногірським хребтом. Чорногора, Свидовець, Горгани, Полонинські, Рахівські та Чучинські хребти українських Карпат. Всі вони – вловлювачі опадів, своєрідні водонапірні башти. Гірські споруди, виконуючи роль бар'єру на шляху вологих повітряних мас з Атлантики чи Середземномор'я, притягують найбільшу кількість опадів впродовж року на теренах України. Подекуди понад 1500 мм за рік. Інколи всього 100-200 метрів підйому повітряної маси спричиняють її перенасичення та випадання атмосферних опадів на навітряних схилах. Про що, до речі, ми згадували у відео про фени. Хоча на теплий період року припадає більшість атмосферних опадів, наприклад, від 60% у Закарпатті до 80% у Передкарпатті. Проте саме в гірських районах зимових опадів найбільше. Випадіння снігу, зокрема, та поява снігового покриву переважно співпадають з переходом середньої добової температури через 0 градусів за Цельсій. Пересічно сніговий покрив в українських Карпатах починає формуватися у другій половині листопада і до початку грудня стає стійким. Зараз ми з вами перебуваємо на північно-східному макросхилі українських Карпат. Неподалік найвисокогірніша метеостанція Пожежевська. На метеостанції пересічно перший сніговий покрив фіксують 20 листопада, найпізніше 10 грудня. Проте бувають суттєві відхилення. У гірських районах понад 800 метрів сніговий покрив може з'являтися значно раніше і утримуватись тут аж до початку квітня. Для Карпат характерний тривалий сніжний зимовий період. Наприклад, за 5 місяців холодного періоду року з грудня по квітень пересічно в українських Карпатах випадає понад 500 мм опадів і переважно в твердому вигляді. Інтенсивне штанення снігу відбувається аж у квітні. Повністю сніг сходить на висотах 600 тисяч метрів до третьої декади квітня. Пояс гір висотою 1000-1500 метрів у першій декаді травня, а вище взагалі в середині травня. Тут сніг може випадати навіть і влітку. З року в рік на різних схилах українських Карпат бувають суттєві відмінності у заляганні та тривалості снігового покриву. Найбільшої потужності сніговий покрив досягає в передгірних районах у третій декаді січня або ж на початку лютого, натомість у горах у другій декаді березня. Середня висота коливається відповідно від 10 до 20 см у районах Передкарпаття та Закарпаття, а в горах збільшується від 20 до 35 см. Максимальні висоти снігового покриву в окремих регіонах досягають понад 300 см. Загалом в українських Карпатах найбільша потужність снігового покриву характерна для південно-західного макросхилу Закарпатського у порівнянні з північно-східним макросхилом. Така специфіка характерна для районів, розташованих у лісовій смузі до висоти 1200-1400 метрів. Якраз зараз ми з вами перебуваємо в урочищі Гаджина під Ведмежою горою на висоті приблизно 1200 метрів. Вище, на відкритих ділянках полонин, сніг завдяки заметілям зноситься вниз схилами північно-східної експозиції. Іноді значної сили до 40 метрів за секунду, переважно південно-західні вітри, зумовлюють істотний перерозподіл снігових мас, завдяки чому на північних та східних схилах гірських масивів утворюється особливо потужний сніговий покрив подекуди аж до 3 метрів. В результаті надмірне снігонагромадження зумовлює виникнення снігових лавин і тривале залягання потужних снігових тіл сніжників, знищуючи цінні масиви лісів, спричиняючи деградацію гірських угідь. Снігові лавини завдають чималої шкоди і людині, тому варті окремої розповіді.
Але повернемось до снігового покриву. Спостереження за сніговим покривом мають тривалу історію. Систематичні спостереження за сніговим покривом в Україні були розпочаті за ініціативою Воєйкова ще у 1892 році. А з 1930-х років, окрім спостережень за допомогою постійних снігомірних рейок, почали проводити ще й снігомірні зйомки. З другої половини ХХ століття безпосередньо за сніговими лавинами спостереження ведуться на двох найвисокогірніших метеостанціях – Плай та Пожежевська. Водночас, починаючи з 1960-х років, щотижневі карти залягання снігового покриву в північній півкулі доступні за допомогою супутникових знімків. Окрім того, тепер супутники надають ще й щоденні карти снігового покриву для обох півкуль. В результаті накопичені дані дають змогу відслідкувати багаторічні відхилення тривалості залягання снігового покриву від кліматологічної норми. Наприклад, у весняні місяці, незважаючи на окремі додатні аномалії, пов'язані з природною мінливістю атмосферної циркуляції, сніговий покрив повсюдно у північній півкулі зменшується. По всій північній півкулі загальна площа, вкрита снігом протягом березня та квітня, закінчення снігового сезону для переважаючої частини помірних широт також зменшилась. І поки ми ще лише гадаємо, чи тішитиме нас зима сліпучою білизною, Карпати вже вбралися в білосніжні шати і готові загорнути всіх природолюбів.